Друге життя ноутбуків. На Донеччині волонтер збирає несправні гаджети, які їхні власники хотіли викинути, лагодить і віддає дітям із прифронтових територій, для яких дистанційне навчання стало справжнім випробуванням через відсутність комп'ютерів та інтернету. Як оживає техніка, бачила Лариса Зубенко. У нього дисплей повноцінно не функціонує. Якщо тільки його трохи ось так ось вигнути, він починає показувати. А відпускаєш – все, тухне. Тому його треба замінити. На камеру Андрій ремонтує черговий ноутбук, проте це незвичайний сервісний центр на дому. Рік тому чоловік відремонтував ноут дружини, відтоді зрозумів, що з технікою на «ти» і почав збирати в людей несправні гаджети. А пам'ятаєш, рік тому згорів твій ноут? Угу. І я його відібрала сама і доламала ще більше. Відремонтовану техніку чоловік віддає дітям із прифронтової зони. Зізнається, про жах війни знає не з чуток. Із початком бойових дій Андрій став військовим капеланом та медиком. Та 2015-го в Донецькому аеропорту його самого поранили. Далі були ще 12 ротацій – у Широкиному, Пісках, Водяному, Лебединському та Павлополі. Після цього Андрій не захотів повертатися в рідний Київ. Разом із дружиною оселився у прифронтовому Світлодарську. Ідея з безплатними ноутбуками для малечі з'явилася торік, коли через пандемію постало питання про онлайн-навчання. Діти не були готові в прифронтових територіях, ні діти, ні школи не були готові до дистанційного навчання. Ні технічно, ну і, звісно, ні якимось іншими там навичками. Прифронтові території наразі є доволі такими ізольованими в плані суспільному, тому що тут є така складова небезпека через бойові дії. Єдине, що тут лишається, це якраз сам розвиватися через інтернет. Ноутбук, який Андрій ремонтував цього разу, призначався місцевій школярці Олі. Та подарунку радіють усі – і дівчинка, і волонтер. Лариса Зубенко, подробиці, телеканал «Інтер».